Офіційно визнали, український літак збили іранці 2 ракетами з протиповітряного комплексу «Тор». Саме це стало причиною катастрофи українського «Боїнга» авіакомпанії МАО через 3 хвилини після зльоту. В офіційному звіті розслідування авіатрощі від Організації цивільної авіації Ірану йдеться і про точний час удару ракет. Літак вилетів з Тегерану о 6:12 за місцевим часом і зник з радара о 6:15. Від ракет лайнер розірвало на частини, і його уламки розлетілися по великій території. Також в Організації цивільної авіації Ірану заявили, що тамтешні спеціалісти не мають засобів для декодування чорної скрині із сучасного авіалайнера. Нагадаю, 8 січня Іран збив лайнер міжнародних авіаліній України. Загинули всі, хто були на облавку. Це 176 людей, зокрема й 11 українців. Згодом Іранська Республіка визнала, літак збили випадково, сплутавши його з американською ракетою. 2 дні тому на литовищі в Борисполі прощалися з загиблими в авіатрощі українцями. Це 2 пасажирів і 9 членів екіпажу. Напередодні відбулися поховання.